Згадали Леонтовича. У Сумах влаштували змагання хористів. Зібрали дітей віком від 6 до 17 років. Присвятили фестивальний конкурс Миколі Леонтовичу, від дня народження якого цьогоріх минає 140 років. Колективи виконували по три твори, один із яких обов'язково мав бути Леонтовича. Участь брали як дитячі хори музичних шкіл, так і колективи аматорські. У палаці дітей та юнацтва відбувся фестиваль-конкурс вокально-хорового мистецтва. Участь взяли 22 колективи Сумщини у трьох вікових категоріях. Музикою я займаюся з дитинства, в хорі співаю також з першого класу. До конкурсу ми готуємося майже з 1 вересня, і пісні ми також підбирали дуже активно, і ми намагалися дотримуватися того, чого нам задає вчитель. Я займаюся музикою вже 4 роки. Ми на цей конкурс прийшли, тому що ми хочемо більше навчитися співати і більше навчитися навику. Музика – це моє захоплення, я її люблю як життя. Музикою займаюся не так багато, та й профіль в мене не вокальний, але мені насправді подобається співати в хорі, подобається брати участь в різноманітних конкурсах. Музика для мене – це невелике хобі, яким я займаюся протягом моєї учбової діяльності. Яка була пісня найпопулярніша? Так сказати не можна, бо там одна, по-моєму, пісня була Леонтовича, яку двічі виконували, а взагалі в основному кожен знаходив свій репертуар. Кожен колектив виконував по три пісні. Це в умовах цього фестивалю-конкурсу, вони три пісні, обов'язково повинна бути українська пісня, або ж обробка пісні української Леонтовичем. В умовах обов'язково це було. Хорове мистецтво – це специфічне мистецтво, коли кожен учасник відчуває, що від нього залежить і рівень виконання твору, його присутність, його активність на репетиціях. Маргарита Сахно та Сергій Лазаренко. На часі новини.